Зараз дуже важлива єдність. Наш марафон «Разом ми сильні» триває. З нами на зв'язку Володимир Гройсман. Пане Гройсман, доброї ночі. Доброї ночі, пане Володимире. Пригадую, буквально тижні 2-3 тому у цій же ж студії під час «Свободи слова» ви виступили з тим, що українським політикам слід негайно об'єднатися, тому що загроза близько. Ми тоді не прогнозували, наскільки близька загроза, але також не прогнозували, наскільки потужно може бути єднання політиків таких різних таборів. Чи помічаєте ви, можливо, якісь тріщини в цьому єднанні, чи все-таки і політики різних партій єдині як кулак? Дякую, пане Вадиме. Насправді, я говорив про те, що люди згуртовані, армія згуртована, час згуртуватись політикам. Я відчував, що ця роз'єдненість в суспільстві, не в суспільстві, а в політичному середовищі, вона просто нас серйозно ослаблює. Я розумів, що є ризики, я розумів, що, я говорив це в суді, що потенціал Путін створив, а от піде він чи ні, це питання, на яке ніхто не міг дати відповідь. Як ми бачимо, на превеликий жаль, він прийняв катастрофічні рішення, і я вважаю, що фактично він поклав початок кінця Росії. Але те, що він так масштабно буде вторгатись в Україну, обстрілювати мирні міста, вбивати мирних жителів, бомбардувати абсолютно мирні території, ну, я це не уявляв. Ну, зате дивіться, як він об'єднав країну. Вся країна в єдиному пориві протистоїть. Мало того, що протистоїть, так і ще і єднаються, наприклад, у виготовленні коктейлів Молота. Ми тут з інтересом дивилися відео, де ви теж свій рецепт. Тепер всі змагаються в кращому рецепті коктейлю Молотова. Можемо, до речі, показати нашим глядачам. Можемо ж показати, правда? Рецепт коктейлю Молотова від Володимира Гройсмана. А тоді продовжимо розмову. Вітаю, друзі. Ніколи не думав, що мені буде потреба навчитись робити коктейль Молотова. І якраз такі коктейлі, вони можуть бути достатньо ефективними, особливо в боротьбі з бронетехнікою. І так, беремо бутилку, беремо тканину, звичайно, кришимо так пінопласт, готуємо суміш 70% бензину, 30% автомобільного масла. Спочатку ми маємо туди додати пінопласт. Якщо немає пінопласта, можна робити таку чисту суміш. Ну, приблизно, да. Можемо давати і побільше, там десь жмені. Потім заливаємо десь 2/3 самої суміші, яку ми заздалегідь з вами підготували. До речі, ця суміш ефективна протягом 48 годин. Так, далі беремо тканину, робимо так достатньо щільно, щоб закупорити саму пляшку. Ось так приміряєте, якби. І ми її закупорюємо. Так достатньо плотно, щоб він там зафіксувався, цей фітіль. Далі що ми робимо? У разі, коли потрібно використовувати, буквально дуже швиденько наклоняємо, нахиляємо, щоб трошки змочити тут з цією сумішю. І потім десь окремо, де у нас може бути ще одна ємність, ми змачуємо буквально кінчик тільки. І у разі потреби, коли необхідно, ми його підпалюємо, і фактично тоді вже можна його використовувати і палити всіх рашистів, які зробили, напевно, найбільшу помилку в своєму житті, оголосивши нам війну. Володимир Борисович, якась специфічна назва вашого варіанту коктейлю є? Та ні. Я дійсно ніколи не думав, що мені потрібно буде навчатись, як виготовляється цей коктейль, але я сам хотів навчитись, навчився, це такий найпростіший рецепт, і подумав про те, що це може бути корисним для українців, є багато рецептів, люди це роблять. Ми маємо все робити для того, щоб той, хто прийшов до нас, нас вбивати, про це пошкодував. Тому ми всі говоримо про те, що якщо вони будуть заходити на наші міста, наші території, ми повинні бути готові чинити опір. Зараз
військові дії, де Збройні сили України, якими ми пишаємось, вони дійсно справжні герої. І ви знаєте, у мене ніколи за останні роки, у мене ніколи не було сумніву в їхній героїчності, в їхній такій силі. Я багато знаю військових і все ж таки там 3,5 роки на посаді прем'єр-міністра, я багато працював з Міністерством оборони і в різних сферах, і тому я знав, що вони є, і знаю. Але вони перевершили всі наші очікування, вони великі молодці, дякуємо їм за це. Бажаємо тільки перемоги, і саме головне, що в нас є найцінніше в нашій армії, це українські воїни. Угу. Щоб вони були неушкодженими, а мир був на наших умовах. Бо ми, в принципі, ми несемо правду, ми нікому нічого не загрожуємо, ми нікого не намагались вбивати. Ми мирна європейська країна, ми хочемо просто вільно жити, робити те, що ми хочемо, а не те, що нам нав'язують. І цей просто божевільний Путін, Гітлер, те, що він робить, він просто... Він робить злочини проти людей, і його майбутнє однозначно буде в Газі, в міжнародному трибуналі. Ну, але я ніхто, думаю, ніхто в цьому не сумнівається. Так, я хотів ще ваш короткий коментар. В принципі, ви як прем'єр-міністр від 16 до 19 років українську економіку знаєте дуже добре. Як ви оцінюєте її потенціал протистояти, якщо це затягнеться на кілька місяців? Як ви оцінюєте потенціал української економіки і чи достатньо нам зараз підтримки, економічної підтримки наших партнерів західних? В балансі, в цифрах, мені важко зараз говорити, але все те, що робить сьогодні Національний банк України, вони роблять абсолютно вірно. Вони підтримують національну валюту. Ми маємо сьогодні конкретні рішення з боку Європейського Союзу, Сполучених Штатів, МВФ, Світового банку, інших міжнародних інституцій на підтримку нашої економіки. Весь світ усвідомив свою відповідальність в підтримці України і в військовому компоненті економічному. Ми витримаємо, ми вистоїмо, ми все для цього будемо робити. І я вважаю, що тут ситуація складна, але вона є абсолютно зрозуміла і прогнозована. Я радше бачу сьогодні великі проблеми і наслідки для економіки країни-агресора. І ті санкції, які вводяться, вони є дійсно руйнівними для самої економіки. І це правильно, тому що це економіка агресора, яка працює на... Ну, ми ж розуміємо, що кожен рубль, який сьогодні є в Росії, він зараз направляється на фінансування армії, російської армії, окупаційної, озброєння і так далі. Тому дуже багато сьогодні наші міжнародні партнери роблять, але я вважаю, що треба робити більше і швидше, треба дійсно це усвідомлювати. І, знаєте, як повний стоп, повний локдаун, зупинка Росії, а потім будемо розбиратися з тим, яким чином далі діяти. Тому сьогодні потрібен повний локдаун для російської економіки і більш суттєва підтримка української. Ну, схоже, що повний локдаун настає. Буквально кілька годин тому агентство JP Morgan's понизило кредитний рейтинг Росії від 3B до 1B. Це означає, що фінансові перспективи Росії зовсім негативні. Ну, і навіть висловлюють припущення, що Росію можуть оголосити банкрутом, тобто дефолт. Поясніть, будь ласка, простими словами, що означає для країни, якщо вона стає банкрутом і оголошує оцей дефолт? Це означає, що країна не може фінансувати свої видатки. Ну, це дуже трагічні наслідки для російської економіки, і я вважаю, що в даному випадку це добре. Тому що я ще раз наголошую, що вся російська економіка працює сьогодні на армію. Що відбулося за останні роки, десятиріччя? У нас є під боком божевільний диктатор, терорист і вбивця, який почав залякувати весь світ своїм озброєнням, гонка озброєнь, напади в різних куточках світу, формування і підкуп політиків в різних інших країнах. Формування своєї такої диктаторської системи. А світ за цим спостерігав, його треба давно було зупинити. Але врешті-решті, я думаю, що він вирішив зараз сам собі зробити харакірі. І він
на цьому шляху. Але єдине, що нам потрібно діяти всім згуртованіше і швидше. Я на цьому просто наголошую. Я закликаю наших міжнародних партнерів, знову ж таки, буду вдячним за те, що вони вже роблять, і постачання озброєння, економічна підтримка і так далі. Але треба визначати зараз з механізмами армійської підтримки збройними силами інших країн, збройних сил України. Я вважаю, що в такій антивоєнній коаліції ми швидше прийдемо до перемоги. І більше вдасться зберегти життя людей, нічому не винних. Дякую, пане Гройсман, за те, що змогли до нас долучитися цієї ночі. Володимир Гройсман, прем'єр-міністр України 16-19 років і лідер партії «Європейська стратегія» Гройсмана, був з нами на зв'язку. Дякую. Ще раз. Я хочу подякувати і вам, журналістам, всім за те, що ви робите, 24/7 інформуєте. Ви ж знаєте, що сьогодні в Росії майже немає в доступі інформації про те, скільки загинуло військових, скільки, який руйнівний удар наносять Збройні Сили України по росіянам. Це все у них там закрите, і вони це не знають. Тому те, що ви доносите правду, висвітлюєте інформацію, дуже-дуже є важливим. Ще раз дякую вам. Терпіння всім українцям, нам миру, але через перемогу. І дякую Збройним Силам України і всім військовим підрозділам, які захищають і боронять нашу державу і знищують ворога. Слава Україні! Героям слава! Кожен на своєму місці вносить свій внесок у перемогу. А виспимося ми вже якось після перемоги.